Насправді те, що зараз відбувається, це відбувається узурпація влади. Починаючи з 2014 року, повноваження президента були зменшені, і то суттєво зменшені. Ну, крім того, що скасована була це незаконне повернення Конституції з повноваження президента. Там комісія була із трьох сторон, так? Є комісія, та, яка призначається президентом, Верховною Радою і громадськістю. І в даному разі... Крім того, ДБР – це суто повноваження Кабінету міністрів України. Тобто це зазіхання на конституційні повноваження. А річ йде про те, щоб в Конституції прописати пряме директивне право, президента назначати глав цих двох органів. Одне з них займається масштабною корупцією НАБУ, да? А ГБР – що там головне? Це Державне бюро розслідування. Це розслідування. Там, це те, хто, ті, хто ведуть розслідування по всім питанням зараз. Оскільки... Це розслідування від Генеральної прокуратури, від органів прокуратури було ліквідовано. Ну, це фактично два сильніших органи. Так, і це президент фактично одноосібно підпорядковує собі. Я пояснюю механізм, як це є. Призначається, наприклад, голова НАБУ, йому проходять кандидати конкурсну комісію, президенту кладуть на стіл двох осіб, які пройшли величезне сито. І він обирає одного з двох. В даному разі на цьому його повноваження закінчується. Якщо президент буде обирати, кого він захоче, то він фактично отримує контроль над НАБУ. Тому що в даному разі закон змінити набагато легше, ніж Конституцію. В Конституції конкурсна комісія зараз не прописана. Що це означає? Це означає, що НАБУ переходить під контроль президента України. Якби це було при Порошенкові, вже гвалт стояв такий, що за обрієм було би чути. Зараз чомусь тиша. Але якщо це буде ухвалено, незалежність НАБУ – це головна умова угоди про спрощене візовий режим. Або так точно називають НАБУ від всіх ветвей. Нема незалежності НАБУ, нема, ну ще не нема, але принаймні це суттєва загроза для безвізового режиму. Абсолютно. А як це може виражатися зі сторони Європи? Ну, вони можуть сказати, що ми призупиняємо безвізовий режим, цілком це передбачено в угоді. Тому в даному разі я дивуюся тому, що поки що тут іде просто мовчання. Мовчання ягнят, яке з цього приводу, зокрема, від тих антикорупційних організацій, які раніше піднімали шум з приводу і без приводу. Тому що зараз іде фактично загроза узурпації влади над НАБУ. Я розумію, що це тільки ініціатива. Її треба ще буде отримати відповідно висновок Конституційного суду. Лише потім перше читання, потім друге. Але ми бачимо в даному разі, що 300 голосів в цій Верховній Раді може набратися. І я дуже сильно сумніваюся, що посилення президентської вертикалі, зараз воно, особливо концентрація силових органів в своїх руках, призведе до більшої демократії в суспільстві. І до позитивних моментів.